Ще вчора на цьому місці стояли обурені люди, які перекрили дорогу в селі Сасово, що на Виноградівщині. Кажуть, до таких дій вдалися через поганий стан покриття. Ремонт тут не проводили близько 5 років. Третього січня жителям села Сасово увірвався терпець, і вони вийшли на протест. Кажуть, неодноразові звернення до чиновників не дали жодного результату. Рух місцеві перекрили в самому центрі села. Людям вже так надоїло, що вони вже вимушені були, я в тому числі. Тут вчора стали на цю акцію, сьогодні вже дорога є. Сьогодні дорога. Кілько треба затрат. Я сам маю автомобіль, і коли мені треба їхати цим шляхом, то мене просто серце стає робити. Жителі додають, систематично вже впродовж декількох років поспіль доводилося підсипати дорогу власними силами та коштами. Ми все збираємося вже в третій раз. За який період? За рік. Нам все обіцяють. Обіцяють завтра, послезавтра, послезавтра. Уже тепер без всякого предупреждення перекрили дорогу і видно, що є якийсь результат. А результат або не було, не перекрили дорогу, результат або не було. Ями у селі завширшки в декілька метрів неможливо було об'їхати. І так вже протягом років. Будь-які звернення людей до місцевих чиновників результату не давали. Тож вдалися до крайнощів і перекрили дорогу. І зрештою це принесло результат. В Сасово приїхала техніка та дорожники, які почали засипати ями гравієм. Все ж люди нарікають, це не врятує ситуації. У мене дочки і зяті мають іномарки, і вони в гості від Винограду кажуть, не хочуть їхати. Каже, ми черкаємо днищем, каже, по ваших ямах своєму машини. Я, ну, я кажу, водій з стажем боявся їхати по цих ямах. Проїду метрів 5, стану зупиняти. Хоча я пам'ятаю, де там яма днем видно, а ввечері то ж буду зато не видно. Голова Виноградівської РДА каже, вже цього року в планах капітальний ремонт цього відрізку автошляху. Далі пряма мова. Дорога обласного значення, яка тривалий період не ремонтувалася, але до 31 грудня дана дорога знаходилася на балансі служби автомобільних доріг. Позавчора було розпорядження голови обласної державної адміністрації, що дана дорога перейшла у відання обласної державної адміністрації. Всі ми розуміємо, що у січні місяці ніхто не буде ремонтувати зимою ніякі дороги. Тим більше система з фінансуванням на сьогоднішній день за 2 дні ще не визначена. Є визначено, що буде створюватися дорожній фонд, але поки нема проєктно-кошторисної документації, нема кошторисів, нема чітко ще актів передавання, звичайно, ніхто зимою це не може робити і не буде. Місцеві жителі сподіваються, що впродовж цього року в селі Сасово таки з'явиться нова, а головна – якісне дорожнє покриття.